Вітаю українську громаду з 29-ю річницею святкування Дня Незалежності України. Welcome to our Ukrainian community of the San Francisco Greater Bay Area and Sacramento to our 21st season of Ukrainian Day in Golden Gate Park with the Golden Gate Park Band. This year, because of the pandemic, we are celebrating the 29th Ukrainian Independence Day with a virtual concert presented by the Ukrainian American Coordinating Council with the Heritage Club of Sacramento. My name is Maria Cherepenko, President of the Ukrainian American Coordinating Council, a nonprofit umbrella organization embracing Ukrainian organizations, churches, cultural events, and so much more. The UACC has been a powerful advocate of freedom and independence for Ukraine and committed to presenting Ukrainian history, proud culture, and heritage to American friends and the public. Since the year 2000, a revival of an old tradition of the 1960s, 70s, 80s ushered the new millennium. Our concerts for the past 20 years always begin with the national anthems of Ukraine and the United States with the Golden Gate Park Band and Ukrainian choirs and the public singing. A greeting and blessing for Ukraine was always presented, followed by a dance privit, a welcome dance, with an ancient Ukrainian traditional welcome of bread and salt. Доброго дня, шановна українська громада! Я Дмитро Кушнирук, новопризначений Генеральний консул України в Сан-Франциско. Від себе особисто та від імені всього колективу Генерального консульства з великим задоволенням вітаю вас з нагоди 29-ї річниці Незалежності України. Сьогодні ми з вами є очевидцями того, що навіть зараз боротьба за незалежність української держави все ще триває. З кожним роком ми дедалі більше усвідомлюємо ціну, яку доводиться платити за нашу свободу, і маємо цінувати ту свободу, що в нас є. Нас, українців, які проживають на різних континентах, у різних державах, єднає наша батьківщина – Україна, наша мова і любов до рідної землі, відданість народним традиціям. Ми єдині у досягненні спільної мети – встановленні миру та процвітання в нашій державі, створені сприятливих умов добробуту для українського народу в цей час важких випробувань. Українці за кордоном завжди були мотиваційною силою і рушієм історичних зрушень в нашій державі та завжди залишаються відданою опорою своїх співвітчизників в Україні. Щиро бажаю вам, дорогі українці, міцного здоров'я, миру та любові. Нехай серця ваші наповнюються гордістю за нашу державу, прагненням до єдності та порозуміння, а ваша успішна праця буде запорукою щасливого майбутнього нашої України. Дорогі українці, вітаємо вас з Днем Незалежності України. Наш ансамбль бандуристів Північної Каліфорнії виконає для вас українську пісню «Колискову на слова Марії Підгрянки «Ой місяцю місяченьку» та «Запорізький марш». Вітаємо вас! Thank you.
Слава Ісусу Христу! Glory to Jesus Christ! Дорогі друзі, dear friends, мене звати отець Георгій Тяпко, я священник Української Православної Церкви Святого Михаїла в місті Сан-Франциско. My name is Father Георгій Тяпко. I'm a priest of St. Michael's Ukrainian Orthodox Church in San Francisco. Сьогодні для всіх нас особливий день. Ми святкуємо 29-ту річницю Незалежності України. І я хотів би привітати всіх вас з цим чудовим святом. Today is a special day for all of us. We celebrate 29th anniversary of Ukraine independence. And I would like to greet all of you with this beautiful feast. Нехай Господь благословить нашу неньку Україну і всіх нас. May God bless Ukraine and all of us. Благословіння Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. The blessing of the Lord be upon you through His grace and love for mankind, always, now and ever, and unto ages of ages. Amen. Слава Україні! Glory to Ukraine! Дорогі співвітчизники, українці Америки, України по цілому світі, імені Української греко-католицької церкви непорочного зачаття у Сан-Франциско та місійної парафії Святого Володимира у Санта-Кларі. Щиросердечно вітаємо нас і вас, і нас з торжественним, великим торжеством Днем Незалежності України. Нехай Бог милосердний дає щастя, миру, злагоди, єдності і любові всьому українському народу по цілому світі. Слава Україні, героям слава, слава Ісусу Христу, навіки слава.
Дорогі краяни, наш дует і наші родини посилають вам найщиріші привітання з нагоди 29-ї річниці Незалежності України, нашої маленької України. Ми хочемо побажати вам добра, щастя, любові, благополуччя. Нехай у ваших домівках завжди буде радість, тепло і щастя. Нехай мир буде на українській землі. Хоч не зділить не благо нічого.
Привіт! On behalf of myself, Vera Smith, President of the Ukrainian National Women's League of America, Branch 107, and its members, I invite you to celebrate the 29th Ukrainian Independence Day. Ukraine officially declared itself as an independent country on August 24, 1991. In commemoration of this day, I welcome you and hope you enjoy the presentation. Our Ukrainian history of the San Francisco Greater Bay Area is extensive, but much has been lost, and we continue looking for historical information and photos. Throughout the 60 years, we have presented concerts for Taras Shevchenko for the January 22nd, 19 Independence Day, demonstrations, parades, and Holodomor, the Ukrainian genocide of 1932-33, in which over 10 million Ukrainians were starved by the Stalinist regime, and the opening of the Hapias Honcharenko Park Ukraina in the Hayward Hills, California, registered historical landmark 1025, and there is so much more. Our first concert in Golden Gate Park with the Golden Gate Park Band was on September 20, 1964, to honor our Ukrainian poet Taras Shevchenko statue in Washington, D.C., to be unveiled by the 34th President of the United States, General Dwight D. Eisenhower. Our Ukrainian community in the Bay Area formed a large Ukrainian dance group. And on September 20th, we had greetings from Honorable Mayor John F. Shelley and the representatives of Captive Nations Committee and many Ukrainian dances, and the Golden Gate Park Band played Ukrainian music. For the next 25 years or so, the concerts continued. Much was accomplished to present our proud Ukrainian culture by this event with the Golden Gate Park Band. You could say that over 60 years since 1964, the Ukrainian community has celebrated and presented Ukraine with the Golden Gate Park Band. It should be noted that the Ukrainian community also performed with the Golden Gate Park Band under the United Nations concerts and under Captive Nation concerts. As Ukrainian Day was revived in the year 2000, many new performers and dancers continue with this tradition. Performers like Konada, Ukrainian Dance Ensemble, Burema, Ukrainian Band, Oksana and Sviatoslav Stus, folk singers, Bandura Ensemble, many dance groups like Vasilka Sonichko from Sacramento, Burevizniki from the San Francisco Bay Area, and many Ukrainian dance ensembles from Canada, such as Barvinok. Днем Незалежності, дорогі! Хай наша країна і наш народ буде сильним, а хай наших ворогів пір'я в горлі поросте. Слава нації! Нічого не сталося, вже накохалися, либонь дві зорі гойдалися у човнику твоїх долонь. Нічого не сталося, нас літо в травах не знайшло. Нічого не сталося, лиш сонце в небі не зійшло. Нічого не сталося, нас просто не було. Нічого не сталося, там замело, нічого не сталося. Літай з вирієм, літай. Нічого не сталося. Ти не такий, а я не та. Стежко, стежко, біжи туди загай. Стежко, стежко, мене не виглядай. Стеж мене, я жий, мої сліди, веди мене. Веди,
А пора за пир'єм зросла, руки не спліталися, не ждуть важливого листа, нічого не сталося, шляхи назавжди розійшлись, а поля у чужому човнику. Біжи туди за стежко, стежко, мене не виглядай, стеж мене, в'яжи мої сліди, веди мене, веди. Слава Ісусу Христу! Вітання від громади Української Православної Церкви з міста Сакраменто. Дорогі українці, які живуть в Україні і за її межами, особливо в Америці. Вітаю усіх із Днем Незалежності і бажаю всім миру, міцного здоров'я, Божого благословіння. Нехай Богородиця Пресвята завжди нас охороняє від всяких бід. Завжди в молитвах за наших воїнів, завжди в молитвах за тих, які боронять нашу Україну на сході України. Миру всім вам, святом вас, слава Ісусу Христу і слава Україні! Слава Ісусу Христу, дорогі співвітчизники, українці, Україна, поселення, хочу привітати вас від імені Української Греко-Католицької Церкви Сакраменто, Каліфорнія, з цим великим святом Днем Незалежності. Хочу привітати вас символом українського нашого синьо-жовтого прапора, щоб було мирне голубе небо над нашою Україною і засіяні поля золотистою пшеницею. Нехай Господь благословить всіх вас, де б ви не були, нехай посилає достатку матеріального, духовного, посилає всіх благ, а найбільше посилає миру і спокою в нашій незалежності в Україні. Слава Україні, героям слава, слава Ісусу Христу! Привіт! Я є Маруся Черепенко, вітаю всіх з Днем Незалежності. І я буду співати пісню, називається «Прощай, прощай», слова і музика Надрикнього. Прощай, прощай, мій краю золотоний, цілий невдаль, дужливі серця спів, де назавжди зникає берег милий, у кучеряві пінні буруні. Це ж він не краю грав останні дні, мандрує в світ крізь моря буреві, зажурено зорить він синю даль, там, де вогні палає рідний край. Шуміть, шуміть розгонисте вітрила, і бурями хай піняться моря. Прощай, прощай, кохана Україно, прощай, прощай, батьківщина моя. Не назавжди ми в бій підемо знову, не цей раз ворог вже прийде.
The world famous Golden Gate Park Band has been performing free concerts for the past 137 years. This would be their 138th year in Golden Gate Park at the magnificent Spreckle Temple of Music in the Music Congress. This year, 2020, is also the 150th anniversary of Golden Gate Park, and a lot of celebrations were to take place, maybe next year. A mutual collaboration between our Ukrainian community and the Golden Gate Park Band is shown by the fact that they use our Ukrainian dancers in many of their brochures. Here's a greeting from present music conductor and director, Dr. Robert Kolomenko. On behalf of the Golden Gate Park Band, I'd like to extend our heartiest congratulations to the Ukrainian community on the anniversary of your country's independence. Normally, we would be performing together in the band shell to celebrate this occasion, but sadly, the pandemic has changed that for everyone. I hope your virtual celebration is memorable, and I know we all look forward to a live performance and celebration in 2021. Please accept our best wishes for good health and safety during these challenging times. Thank you. Bob Kolomenko, Golden Gate Park Band Director. Ukrainian Independence Day of August 24, 1991, which we celebrate today, our Ukrainian community celebrated Ukrainian Independence Day of January 22, 1918. We had concerts every year.
Many proclamations were done in the cities of San Francisco, Oakland, and San Jose, and approximately about 40 of them have been found, but many more can be found. Also, governors participated in proclaiming Independence Day. The most famous is on January 22nd of 1968, celebrating the 50th anniversary of Ukraine's independence. And so Governor Ronald Reagan signed and issued a 50th anniversary proclamation with the Ukrainian delegation at the time. Hi, my name is Dr. Lobocho. I'm president of the Ukrainian Heritage Club of Northern California. The club is proud to be part of this 29th anniversary celebration of Ukrainian Independence Day. We are so happy that Ukraine is independent, and we wish that Ukraine will be independent forever. Дорогі друзі, українці! Я є доктор Любов Йова, голова Товариства збереження української спадщини у Північній Каліфорнії. І я дуже рада, і товариство є дуже раді, що ми є частина цього святкування День Незалежності України. Ми бажаємо, щоб Україна зараз була вільна. І ми знаємо, що воно є досить тяжко зараз для України, але ми працюємо на ту справу, щоб допомогти Україні у цей час, коли їй дуже потрібна допомога. І ми бажаємо, щоб ви теж їй допомагали Україні. Дякую за вашу увагу. Привіт! Я є Маруся Черепенко. Пісня про Україну написав Олександр Білаш, а слова Дмитро Павличка. До Дніпро я прихочу вмивати свій зір, щоб у темряві дух мій не згас, і вдивляється в очі мені понад зір, наче батько суворий Тарас. Пахне хвиля Дніпрова, мов сіллю, і гойдається вдаль степову. Україно моя, Україно, я для тебе на світі живу. Як зірниця, що впала, нічну не проглядь, я без тебе загину в імлі, а твоєю любов'ю я можу обнять весь нарід в українській землі. Пахне хвиля Дніпрова, мов сіно, і гойдається вдаль степову. Україно моя, Україно, я для тебе на світі живу. Я для тебе на світі.
As the live concerts came to an end, usually Ukrainian dancers would dance the famous Ukrainian dance Hopak. And then the band, Golden Gate Park Band, would play God Bless America and God Bless Ukraine. So we close today by thanking all of our performers, greeters, for the 29th anniversary of Ukrainian Independence Day, and especially the volunteers that make possible all events and you, the audience. I especially like to thank Andriy Shagera for his montage of this virtual concert, which could not take place otherwise. The Ukrainian American Coordinating Council Board and myself thank you for your support, and we will see you in person in Golden Gate Park next year on Sunday, August 29, 2021, celebrating the 30th anniversary of Ukraine's independence along with the Golden Gate Park Band. Slava Ukraini!